Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 29. І завдання у нас наступне. Треба виконати додавання, обираючи зручний порядок обчислення. І так, у нас є два вирази, і почнемо з першого. Значить, аналізуючи перший вираз, ми можемо побачити, що нам буде зручніше, якщо ми згрупуємо і запишемо у якості першого виразу у скобках 1300 плюс 2700, а потім виконуємо додавання 5459. Давайте так і запишемо. І так, 1300 плюс 2700, а потім виконуємо додавання 5459. І так, перша дія – це у нас 1300 плюс 2700. Одиниці, десятки – це нулі. Ми їх не додаємо. Вони у нас і так залишаються. А тут буде 13 плюс 7 – 40. Тобто у нас буде 40 і 2 нулі – 4 тисячі. Плюс 5459. Це теж достатньо легко додати, оскільки одиниці, десятки і сотні додаються з нулями, вони так і залишаються. А тисячі – це 5 плюс 4 – 9, то буде 9459. І так, перший вираз ми виконали. Давайте перейдемо тепер до розгляду другого виразу. І так, нам треба трошечки перегрупувати його, оскільки ми бачимо, що числа 12800 і 3200, їх додавати більш-менш легше, оскільки вони у своєму складі мають, ну, закінчуються одиницями і десятками на нулі. Тобто ми будемо виконувати меншу кількість арифметичних дій. Давайте перепишемо це в більш зручному для нас вигляді. І так, перша дія це буде 12800 плюс 3200 плюс 1273. І так, 12800 плюс 3200. Одиниці, десятки, нулі, ми їх не складаємо. Так, ми їх запишемо окремо. А тут буде так, що 200 плюс 800 – тисяча. Одиниця піде у старший розряд. І тут буде 12 плюс 3 – 15 плюс 1 – 16. Тобто буде 16 тисяч плюс 1273. Це теж цю дію дуже просто виконати, оскільки у нас тут 3 нулі, а тут 273, тобто одиниці, десятки і сотні складаються з нулями, так і залишаються, а тут буде 16 плюс 1 – 17, тобто 17273. От така відповідь. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.